стартанули взрослые и юноши. Стартували дорослі та юнаки. Доросла збірна посіла друге командне місце, виборовши 7 медалей. Прекрасно відпрацювали юнаки. 12 медалей і третє командне місце в Україні. Юніори теж третє командне місце. Достойно виступили кадети, ставши четвертими. З честю трималась і молодь. Аня Ковальчук, зокрема, здобула перше місце і тепер братиме участь у чемпіонаті Європи, що відбудеться цьогоріч в Іспанії. Чемпіонат Європи, який состоїться в цьому році в Іспанії.